Троє людей загинули у результаті ДТП на Закарпатті. Трагедія сталася поряд із селом Неліпино. Легковик із іноземною реєстрацією на швидкості влетів у вантажівку. Двоє пасажирів одразу загинули на місці. Ще одна жінка померла у лікарні. Врятуватися вдалося лише водієві цієї вантажівки. Його автівка моментально спалахнула. Пожежники гасили полум'я близько години. І зараз причини цієї аварії з'ясовують правоохоронці. Я бачив тільки, що відбійник відкинуло машину. Я якраз з опорою якраз дивився. Все. Я однозначно, що це втікав. По всій вірогідності, що то був за основу водій легкої машини. На встречку легковая вискочила. Так, да, він різко вилетів мені на встречку. Я входив в обочину вже, тормозив, і воно загорілося все одразу.